Ну і польські фермери висипали на дорогу зерно з українських вантажівок. Інцидент, який стався 11 лютого перед пунктом пропуску Яходин до Рогузьк, де заблокований рух вантажівок, розслідує місцева поліція. Про це повідомляє польський інформаційний портал радіо РМФ-24. Відео з черги перед Яходином виклав у Фейсбуці один із організаторів попередньої блокади українсько-польського кордону, представник польських перевізників Рафал Меклер. Більше про блокування польськими фермерами пунктів пропуску на кордоні з Україною говоримо із директором ТОВ Транском Груп, яка займається міжнародними автоперевезеннями. Олександр Гуголя долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаємо. Доброго дня. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що цього разу мітингувальники вимагають від української та європейської сторони, що знову продовжують блокувати фактично пункти пропуску між Україною та Польщею? Ну, починаючи з листопада місяця, ви ж зрозуміли, польські перевізники показали своїм прикладом, що блокуючи кордони України, вони можуть впливати на Євросоюз, вимагаючи від себе деяких преференцій. Тому, виходячи з цього, ми бачимо, що польські фермери таким чином давлять на Євросоюз через українські кордони. Ну, це як коротко так. І ми бачимо з вами, що, на жаль, від цього страждають наші перевізники, тому що, як попередні кадри бачили, вони ріжуть наші автомобілі, то не ріжуть, а скривають наші автомобілі і висипають зерно на вулицю. До речі, про цей інцидент. Його там розслідує польська поліція, але тим не менше, у такому випадку, чи є якась, не знаю, там страховка для перевізника, чи хто буде нести відповідальність за те, що фактично товар, який везли перевізники, він втрачений? Ну, в принципі, страховка, це мерстраховка є у перевізників, але даний факт, коли форс-мажорні обставини стаються на кордоні, тут буде кожна страхова компанія підходити окремо. Тому як воно повернеться для наших перевізників, які втратили товар, не можу зараз коментувати. Тобто вони будуть проводити своє ще окреме розслідування? Так, так. Угу. Скажіть, будь ласка, яка крім зараз... того, ми ж бачимо, що... Алло, да. Так, так, кажіть, продовжіть. Крім того ж, ми бачимо, що, ну, українська економіка за минулий рік, за ці місяці блокади, втратила десь, по даним Нацбанку України, понад мільярд доларів. Ну, не тільки українська, менше, але і це експорт, теж. Більше імпорт. Так, але польська теж економіка від того страждала, що українські перевізники не могли возити товари на територію як і Польщі, так і Європейського Союзу. Тим не менш, щодо зерна. От фермери протестують, але Україна лише транзитом їздить, наскільки я розумію, через Польщу. І в Польщі це зерно не продається. От ви, як представник компанії перевізників, скажіть, будь ласка, чи справді це дійсно так, чи українське зерно лише транзитом їде через Польщу? Українське зерно дійсно йде транзитом через Польщу. В даному випадку це дане зерно йшло в Прибалтику. Тому ми виконуємо всі домовленості, які були, були домовленості з поляками. Тобто ми туди зерно не возимо. І взагалі альтернативного тільки через маршруту... порти або... До речі, альтернативного маршруту для того, аби довести до балтійських країн українське зерно, немає, так? Ні, на сьогоднішній день вже альтернативний маршрут є, і ми зараз зв'язані з тим, що зерно йде через морські порти і залізницю. Наскільки це робить процес доправлення зерна до кінцевого призначення дорожчим? Ну, до початку війни зерно практично йшло через морські порти і залізницю. Тому, відповідно, коли ми перевозили зерно автомобілями, це було здорожчання логістики. Тому зараз, по великому рахунку, блокада польськими фермерами українських кордонів, вона недоречна, тому що головний меседж на донести до них, що це перевезення йдуть іншим видом транспорту.
Пане Олександре, минулого разу, минулого року, коли тривало це блокування і на початку цього року, так, то запустили також автопоїзди, коли фактично на платформи вантажили от вантажівки і таким чином перевозили в Польщу, а далі вже в усі інші країни, які треба було. Чи зараз щось подібне відбувається і чи взагалі після того, як розблокували КПП попереднього разу, взагалі застосовувалися ці автопоїзди? На жаль, чи плюс це буде, даний поїзд не їздив, була перша спроба це зробити, Україна, Польща, Польща, Україна, вона відбулася, ми показали, що це можливо, але наразі воно неефективно, тому що це ще здоровшує логістику. Тому цей вид транспорту і перевезень буде збережено для наступних подій, які відбудуться, можливо, відбудуться з поляками. До речі, ті обсяги, які зерна, яке експортується через морським шляхом, через зерновий коридор, наскільки він дозволяє, які обсяги експортувати, і чи дозволяє він у повному обсязі це здійснювати, аби не уникнути фактично експорту через Польщу? Ну, наразі в мене цифри немає, щоб ґрунтовно вам це сказати, тому не готовий на це відповісти. Але наразі, в зв'язку з тим, що морський коридор працює, це, ну, якби зменшило, як говориться, напругу перевезення зерна. Ну, але не тільки про зерно йдеться зараз, якщо фермери блокують, то вони блокують всі вантажівки, так, з українського боку, і це стосується так усього виробництва. Скажіть, будь ласка, чи є уже якісь втрати через те, що польські фермери блокують КПП? Розумієте, діло в тому, що здорожчання логістики, вона перекладається на товар. Тому, відповідно, коли українські перевізники почали змінювати маршрути і збільшувати відстані, так, в перевезеннях, ці затрати були покладені на виробника або отримувача. Тому, по великому рахунку, українські перевізники сильно від цього не пострадали, пострадала економіка України. І ще, будь ласка, підкажіть, скільки автомобілів блокується, і щоб ми розуміли, наприклад, яка кількість автомобілів на кордоні стоїть і не може ніяк потрапити? Ну, наразі десь біля сторони Польщі, з України, 700 автомобілів десь стоїть. Цей інцидент, який ми на початку нашої розмови обговорювали, це разова така, разовий інцидент, чи таких випадків кілька зафіксували у Чехії? Так, сутички мається на увазі. А сутички – це разові інциденти, це хорошо, що це відбуваються провокації сторони польських перевізників. Польських фермерів, прошу вибачення. До речі, про польських перевізників. Це разові акції. Минулого разу, коли польські перевізники саме блокували і отримали потім певні преференції від свого уряду та від Євросоюзу і домовленості з Україною, чи зараз вони підтримують оці акції протестів, чи вони поки що у них участі не беруть? Ні, польські перевізники дані акції протесту не підтримують, тому ми з вами бачимо, що це, в принципі, якби послідовні акції на економіку України польським урядом, бо вони підтримують це. Це моя особиста думка. Сьогоднішній польський уряд підтримує ці акції, ви про це кажете? Так, да, тому що там польська поліція стоїть і не пропускає наших перевізників. Крім того ж, ви бачите, що дані акції протесту йдуть не тільки в Польщі. Дані акції протесту фермерів йдуть і по іншим країнам. Франція, Німеччина, Іспанія теж під'єдналася до цього. Це пов'язано з виробництвом зерна і продуктів харчування. І преференції, які надавав Євросоюз європейським виробникам.
Зрозуміло. Будемо обов'язково стежити за цією ситуацією, тому що, я так розумію, вона найближчим часом не припиниться. Нагадаю, з нами був Олександр Гогуля, директор ТОВ «Транском Груп», компанії, яка займається автоперевезеннями. Ми говорили про блокування українсько-польського кордону окремих КПП. Нагадаю, що сьогодні їх може стати вдвічі більше, бо досі блокували тільки два КПП, а сьогодні анонсовано, що польські фермери будуть блокувати ще додаткові два.